Подружжя Кетрін та Джеф із Франції. За кермом мотоцикла ці двоє вже більше 25 років. Об'їздили вже всю Європу. Нині приїхали в Ужгород. На своєму залізному коні добиралися 2 доби. Подолали майже 2000 кілометрів. Ми їхали 2 доби. Ми вже 2-й раз в Україні. Минулого разу ми були в Яремчі. Ось у нас такий family look в українському стилі, а ці браслети ми придбали в Україні 5 років тому, під час першої нашої поїздки сюди. Ми дуже любимо українців, тому ми тут, аби підтримати вас. В Ужгороді разом з іншими мотоциклістами з Європи стали учасниками параду націй. Гімном кожної держави зустріли в Ужгороді мототуристів. Любителі мотоциклів з 24 країн на площі Поштовій підняли прапори своїх держав. Розповідають, приїхали сюди, аби підтримати Україну в нелегкій боротьбі з ворогом. Віолета та Віталій з Литви приїхали не з пустими руками. Щоб підтримати Україну і зробити подарок. Не знаю, пасики тут у нас. Це благодійна зустріч. Ми не тільки приїжджаємо для того, щоб зустрітися з друзями, але ми теж візьмемо якусь допомогу. Ми працюємо, ми волонтери у нас в Литві і робимо все, що можемо. Разом ми переможемо. Україна понад усе. Парад організували представники мотоклубу з України. Організатори розповідають, підтримку від колег з-за кордону відчувають постійно. В тому році ми повинні були проводити цей захід. Ми відмовились, тому що це було дуже небезпечно, але ж вся Європейська Федерація не написала на нашому заході відмінено, а вони написали перенесено. Тому що вони дуже вірять в нашу перемогу. І це буде обов'язково. Це 24 країни, вони дуже нас підтримують. І сьогодні вони прислали к нам своїх представників, щоб весь мир знав, що люди, мототуристи дуже сильно підтримують Україну. На площі Поштовій мотоциклісти клубу виставили техніку, яку виготовляють своїми руками для військових. З часу війни постійно допомагають армійцям. Це техніка, яку ми робимо своїми руками, наші хлопці роблять і постійно її відправляємо. Вчора ми відправили автівку, вона поїхала прямо на Покровськ. Сьогодні тут присутні 24 країни, які представлені вся Європа. Щоб люди розуміли, Україна розуміла, на чому боці Європа. Мототуристи переконані, спільними зусиллями Україна подолає ворога.